Овон 16А та 16Б. Це сучасні 3RMS-мультиметри, призначені для вимірювання основних електричних параметрів. Прилади зручні та компактні. На задній панелі приладів присутні тримачі для вимірювальних щупів. Поворотний перемикач чітко фіксується в потрібному положенні. Прилади мають автоматичний вибір діапазону вимірювання. Підсвічування дисплея. Режим утримання даних Hold та режим відносних вимірювань. За допомогою мультиметрів 16-ї серії можна виміряти постійну та змінну напругу, постійний та змінний струм, ємність, опір, частоту та температуру. Є функції перевірки провідності та тестування діодів. В комплекті з мультиметром 16B є затискачі крокодили для зручності вимірювання ємності. Термопара К-типу входить в комплект поставки. Технічні характеристики мультиметрів наведені в таблиці. Модель 16B підтримує технологію бездротового зв'язку Bluetooth. У відкритому доступі є додаток для Android та iOS для синхронізації з мультиметром. Користування зручне та інтуїтивно зрозуміле. Його роботу покажемо на прикладі вимірювання постійної напруги. Дані вимірювань виводяться на дисплей мобільного телефона. Відобразити дані можна також у вигляді графіка. Інтервал проведення вимірювань можна налаштувати. По замовчуванню він становить півсекунди. Для подальшого аналізу результати вимірювань можна зберегти. Мультиметри ОВОН – це вдалий вибір для побутового використання. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал, дивіться наші інші відео. Слідкуйте за нами в мережах Facebook, Instagram та Telegram.